Фізичне та психологічне оздоровлення верхи. У Львові волонтери взялися організовувати уроки спортивної їзди на конях для дітей із соціально незахищених сімей та малечі з особливими потребами. Детальніше про ініціативу та настільки ж корисною є іпотерапія, розкажуть мої колеги. Нічого не бійся, ти з нею познайомишся. 9-річна Марічка вперше намагається осідлати гривасту. Коники дуже люблять, коли їх гладять по суті. Бачиш? І теж. Це мушки. Вона так мушки відганяє. Щомиті дівчинка вже на коні проходить подальший інструктаж. Носочок піднімай, тримаєшся тут. І оці стримена желізні в нас завжди на носочок. Малеча зізнається, досвід цікавий, але чи не найбільше боялась не впасти зі скакуна. На початку трошечки було, а коли вже на кінець зовсім не було страшно. Подібні заходи для дітей з Пустомитівського району волонтери організовують не вперше. Знайомство з гривастами влаштовують для тих, хто не завжди має час або таку можливість. Ми вирішили приєднатися до акції кінного клубу «Кінний спорт молоді» і разом з Центром соціальних служб Пустомитівського району проводимо заняття з конями для дітей з обмеженими можливостями. Ми започаткували таку, можу сказати, хорошу традицію, щоб охопити чим більшу кількість дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей з особливими потребами, а також дітей родин загиблих учасників АТО, учасників АТО, родин, які, батьки яких вже загинули, будучи тут в мирному житті. Такі тренування сприяють не лише фізичному розвитку дітей, а й психологічному. Лікувальний ефект з'являється навіть від контакту та спілкування з твариною. Неабияк корисним дозвілля з мустангом є для малечі з особливими потребами. Пам'ятай, це заняття, це тренування. Добре? Чудово, прекрасно, самостійно ще більше назад. Особливі діти, наприклад, вони показують результати, можливо, не з першого разу, але потім, наприклад, їхні батьки розказують, і вони починають цим займатися і приводять цих дітей в незалежності від погоди, від можливості, тому що вони бачать, що дитина стає більш комунікабельною. До кожної дитини інструктори шукають індивідуальний підхід, бо є такі, яким кортить доторкнутися до коника, а є й інші, яких силою не змусиш до нього підійти. Не менш важливо, зазначають, підготувати до такого тренінгу і самого скакуна. Ми підбираємо коней по темпераменту, вони мають бути спокійні. А деякі коні у нас є взагалі, яких ми спасли, вони вже були списані. Це були коні, які для спорту є непридатними, хто по віку, хто по стану здоров'я, але вони по темпераменту дуже відзивчиві до людей. Іпотерапія є настільки дієвою, тому що задіює усі глибокі м'язи корсету, які не зможуть розім'яти ні плавання, ні масажі. Дуже корисно, тому що, по-перше, енергетика від коней, по-друге, дітки починають зосереджуватися, починають слухати, що їм говорять, починають радіти. Щоразу заняття відвідують близько 20 дітей. Зазвичай тренування відбуваються на львівському іподромі, але цього разу їх організували на базі відпочинку, аби не створювати малечі незручності із добиранням. Це не вперше, ми це робимо під час літніх канікул, так як діти відпочивають, є вдома. А так ми, коли навчальний період, так само будемо проводити такі акції. Додому чи не найбільше іпотерапією лікуються не лише люди з психічними захворюваннями чи з порушенням опорно-рухового апарату, а й ті, хто хоче покращити своє емоційне становище. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут».